В першу чергу слід сказати, що ніколи би не звернулися б ні я, ні Роман до засобів масової інформації, ніколи б, напевно, не з'явилися на телебаченні, тому що все почалося з того, що керівника, спочатку керівника, а потім і всі, хто причетний до цієї операції, були звільнені. Справа в тому, що нам навіть не дали можливість розібратися в тому, а хто ж все ж таки винний внутрішнім наказом, внутрішнім розслідуванням. І тому ми сьогодні тут. І перший тиск, ну, можливо, він загальний, я не знаю, чи конкретний, це стосовно звільнення з посади, навіть не звільнення, можливо, неправильно сказати звільнення, а усунення від виконання посадових обов'язків. А потім вже певні перемовини з метою запропонувати піти з посади за власним бажанням. Це перше було. А друге, випадково дізнався про те, що паспорт не є дійсним. Хоча паспорт був дійсний, в сюжеті все видно. Тому ми тут. Роман, а от угроза є? Реальная? То есть смотрим на вас, молодые люди, явно способные продолжать служить Украине, явно с опытом и никому не нужны. Более того, давление со всех сторон. А физические угрозы есть? Спочатку были погрозы звільненнями, криминальными провадженнями, які передавалися нібито з Офісу Президента. Після нарад в Офісі Президента нам передавалися такі посили, що ви будете притягнуті до відповідальності, ви маєте мовчати. За що? Завдяки пресі, я так розумію, почалося в суспільстві обговорення цієї операції. Патріотичні журналісти, такі як, наприклад, Юрій Бутусов, інші, Дмитро Гордон, вони всі були здивовані, що Україна може зробити таку операцію і чомусь ми можемо її злити. Тобто такий дисонанс, виходить. Тому що ті, хто дійсно присвячував війні багато часу, багато уваги і розумів, що це для України небезпека, ми не могли зрозуміти, чому так відбулося. І тому нас заставляли мовчати, нас заставляли... Тобто, а що вам говорили? Да, говорите, що такої операції не було. Так, були пропозиції сказати, що операції не було. Саме в 20-х числах лютого цього року ми були в керівників наших підрозділів, і вони це говорили прямим текстом, що або мовчіть, або намагалися переконати нас, взагалі, мене особисто, ту людину, яка провела не менше 10 операцій, і цю знає найбільше, хто може її знати з всіх людей, що це була російська операція. Мені було смішно, і тому я з ними навіть не мав бажання про це говорити і казав, якщо ви вважаєте і готові говорити на білий, казати чорне, я цим займатися не буду. І тому почалися погрози. Вони сказали, що вони анулюють наші паспорта, що вони притягнуть. Ну, по-перше, я не повірю, так як я 20 років прослужив в Службі безпеки, я розумію, що для анулювання паспортів мають бути законні підстави, як мінімум, для початку. Що це просто якась маячня. Тому я не повірив. Але коли сталася ситуація з Юрієм, я зрозумів, що це можливо в нашій країні. І далі пішло більше. Коли після того, як у Яніни Соколової на Facebook-сторінці з'явилися документи, які по змісту схожі до нашої операції і описують те ж саме, що було в всіх журналістських розслідуваннях, ті хлопці, які залишились, тобто позвільняли, фактично керівників, да, ті, хто робили операцію і хто за неї відповідав. Залишили хлопців нижчої ланки, да, які просто вже виконували цю операцію і мали безпосередню участь з документами. На них почався тиск, що вони повинні вказати на нас недостовірні дані, що нібито ми викинули ці документи в мережу, тому що це таємна інформація для того, щоб нас подальшому притягнути до кримінальної відповідальності. Їм погрожували здоров'ю, життю, погрожували звільненням. Ну, почався якийсь сюрреалізм на наших очах. І тому, ще раз каже Юра, ми тут для того, щоб, можливо, таким чином це припинити.